Міністерство закордонних справ України офіційно спростувало повідомлення щодо нібито планів України із розробки ядерної зброї, про які раніше писали західні ЗМІ. Но все же говорят, что надо против России превентивно применить ядерное оружие. Да, потому что Россия готовится к этому применению. Попри російську агресію, що триває, Україна продовжує дотримуватись положень договору з нерозповсюдження ядерної зброї і залишається відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження, йдеться в заяві міністерства. Як зазначають в МЗС, на відміну від Росії, Україна виконує взяті на себе зобов'язання та розраховує на їх виконання іншими відповідальними міжнародними сторонами. Москва не лише вдається до безвідповідальної і небезпечної риторики на тему зброї масового знищення, але й створює неприйнятні загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжуючи незаконну окупацію Запорізької АЕС та розглядаючи можливість ударів по елементах систем атомної енергетики України. МЗС України закликає світову спільноту посилити тиск на Кремль, аби запобігти втіленню його агресивних планів, підкреслили в міністерстві. Україна має отримати запрошення до НАТО. І хоча б запрошення, тобто не членство прямо зараз, хоча б запрошення, це логічно. Але проблема всіх планів, які, ну, плани можна створювати якби для себе, там, я хочу там прокинути сьогодні там о 6 ранку. Це план, який залежить від особисто від тебе. А коли план залежить від дій інших осіб, це, ну, він може якось бути досить складним у виконанні. Тому що, знов таки, ну, ну, складно говорити, тобто відносно цього. Така диспозиція, або там, наприклад, навіть або ми в НАТО, або ядерна зброя. Об'єктивно дуже складно про це говорити, тому що треба розуміти, що окей, до ядерної зброї, і тут навіть я не хочу піднімати питання, наскільки складно це створити, тому що будемо вважати те, що опанування технологій 40-х років минулого століття, якби для України все ж таки досяжно, ну, в теорії. Вона, до речі, досяжна значно більшості кількості країн, які мають значно потужнішу економіку, ніж Україна. Наприклад, там Південна Корея, Саудівська Аравія. Тобто всі країни, звісно, будуть мати ядерну зброю, якщо світовий, якби, та ситуація, яка зараз є у світі, вона буде продовжуватись. Тому що зараз ядерні диктатури, вони можуть диктувати свої умови будь-кому і, якби, всім лячно. Тому, якщо така ситуація буде продовжуватись, то питання, коли всі країни навколо будуть мати ядерну зброю, це просто питання часу. Треба просто розуміти, що окрім ядерної бомби умовної, так, тобто необхідно мати засоби доставки. Тобто, ну, якщо в тебе просто є ядерна бомба, це всього якби замало. Треба мати засоби доставлення її на голови ворогів. Ну так, про тактичну якусь ще би ми могли говорити, але це така глибока-глибока теорія, бо ми розуміємо, будь-які спроби руху в цьому напрямку – це серйозна зупинка і без того невеликої в масштабах допомоги із Заходу. От я, власне, про допомогу, бо Зеленський каже, що є, ну, є рішення неядерного стримування Росії – це розмістити в Україні ракетний комплекс. Це він про що говорить? Про, то, про які ракетні комплекси, які би могли бути рівноцінними, принаймні, от у цій неядерній системі стримувань? Якщо так брати саме цей пункт, то мені там здається, знов таки, що саме конкретно там секретно, але от якщо брати саме силу, те озброєння, те комплекс озброєння, який має, як там вказано у цьому плані, під час оголошення, знищити військову машину Російської Федерації, то, вочевидь, мова йде про дійсно далекобійні засоби озброєння, це, про чергу, ракетне озброєння. І якщо брати те, що може знищити саме військову машину, то це, звісно, не лише там якісь умовні атакамси. З дальністю 300 кілометрів необхідно мати можливість уражати цілі, які належать вже до стратегічних об'єктів Російської Федерації. Ті самі банально військові заводи, які виробляють озброєння і можуть масштабувати його потік, ну, безкарно, тому що вони працюють зараз у тепличних умовах, ніхто по них не б'є. Тому у цій парадигмі доволі логічно виглядає припущення, що таким от неядерним стримуванням воно має бути реалізовано безпосередньо за допомогою таких крилатих ракет на кшталт Томагавк. Ну, от я, власне, хотів тільки сказати, зняли мені слово, тобто це могло би бути батарея Томагавки або атакамси зовсім з іншими параметрами, бо це ж в нас... Ну, не батарея, батарея мало. Мало, якщо так? Ми говорити,
Ну, звісно, ну, батарея, умовно, там, чому аспект? От коли ми говоримо про томагавки, то зазвичай якби, мова йшла завжди про те, що їх носіями є стратегічні бомбардувальники, на кшталт Б-52 або атомні підводні човни. Ну, це вже давно в минулому. Справа в тому, що у США є така чудова система, як Тіфон, яка представляє собою наземну пускову томагавку. Але, ну... Скільки от ракет без ядерного виконання, тобто з осколково-фугасними бойовими частинами, скільки крилатих ракет необхідно для того, щоб зрівняти з землею от військову машину Російської Федерації? Напевно, мова повинна йти десь, мені здається, так у сотні, можливо, від тисячі. А ну, при тобто, цьому, звісно, не батарея. Але при цьому, пане Олеже, ми бачимо абсолютно різні, і при тому це є рухи в діаметрально протилежному напрямку. Нідерланди, як постійні партнери України, навіть сказали, хто вам сказав, що зброя, зокрема українські F-16, мають лупити там по території окупованій України або плюс 100 кілометрів. Нема такого обмеження по всій території, де можете, там і застосовуєте. Це Нідерланди. А в Штатах вони не мають, вони передали винищувачі, вони не передали ракети. Так. F-16, будь ласка, може літати там по території Російської Федерації, довго він не пролітає. А він може там бити, як якщо б вони передали винищувач у зборі, бити з гармати 20-мм. Ну дуже багато він когось там вб'є. Треба для того, щоб F-16 виконував задачі відповідним призначенням, він має мати ракетне озброєння. Далекобійна крилата ракета під F-16 це JASSM, яка американська. Угу. А Нідерланди так, не проти того, щоб використовувати F-16. Так, але тим часом незрозуміло зміна позиції у США. Вони сказали, що будуть готувати далі. Вони поміняли свою програму підготовки українських пілотів. І якщо раніше це була підготовка наших асів висококваліфікованих, то тепер вони сказали, що модернізують цю підготовку, тобто курсантів. Я так розумію, що це ще подовжиться. І нам говорити про якусь ескадрилью F-16 доведеться в перспективі не місяців, а років? Ну, ескадрилія, мені здається, теж таки буде сформована або вже сформована зараз. Ескадрилія – це 12 машин. Певну частину з них Україна отримала від Данії. Вже все було оголошено у серпні. Але пілотів ми вживаємо вже скільки? Нідерланди сказали, що передали додаткові машини, тому мені здається, що якось на одну ескадрилію ми вже набрали. Справа в тому, що відносно зміни підготовки і те, що буде перехід на курсантів, це, ну так, це буде довше, ніж навчити пілота, який вже вміє літати. Угу. Але якщо брати стандартні строки підготовки саме курсантів у льотних школах США на F-16, то там, якщо от брати от абсолютно людина, яка ніколи не була за штурвалом літака, от вона просто навчилася декілька курсів якби курсантом, умовно курсантом 2-3 курсу, США його бере і навчає далі, то це 2 роки на те, щоб просто навчитися ось пілотувати літальні апарати, і ще 1 рік, починаючи з гвинтових літаків. Тобто, знов-таки, ми беремо студента 2 курсу. Це хлопцю 20 років. Пане Олеже, ну ви підтверджуєте мою версію, що це тоді розтягується на роки, так? В цьому випадку... Я не можу підтвердити, тому що ми F-16 будемо отримувати роками. Mm-hmm. F-16 будуть надходити до України. Це не від нас придумане питання, це Wall Street Journal пише. Це Wall Street Journal про це написало сьогодні, тому і виникли питання. Так, да, я просто маю нагадати про те, що Україна буде отримувати F-16 до 2027 року включно. Це саме той строк, який оголошений, наприклад, у Бельгії, яка приходить на F-16 і саме до такого сроку буде передавати ці літаки. Україна не отримає одразу всі оголошені машини. Це було також офіційно оголошено. Україна буде отримувати їх поступово. І умовно кажучи, якщо взяти курсанта 5-го курсу, тобто ну майбутнього вже випускника, і останній курс він буде навчатися у США, і стандартний курс навчання тоді буде складати лише 12 місяців. Ну окей, я не бачаю в цьому ніякої там зради. Навпаки, мені здається, що це дуже круто, що українські пілоти будуть завершувати своє навчання безпосередньо у навчальних закладах повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Це дуже висока рівень підготовки, який при всій повазі до українських вишів військових, але краще навчатися літати на F-16 у США, ніж в Україні.